Доброго дня, шановні глядачі, доброго дня, шановні овни. Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Анна і в даному відео я хочу зробити таро-передбачення на тиждень з 10 по 16 червня. Це загальний розклад, він може з вами резонувати повністю, частково або пунктово, тобто по конкретних сферах життя чи ситуаціях. Рекомендую також переглянути передбачення і для вашого знаку асценденту. І ми розпочинаємо з вашого ментально-емоційного стану на даний тиждень. Отже, можливо, до вас прийде бажання, розуміння того, що вистачить бути в тіні, вистачить ховатися перед людьми. До вас прийде от такі, знаєте, внутрішня енергія, внутрішнє бажання, коли ви собі скажете, я хочу, щоб про мене почув світ. Я хочу цьому світу продемонструвати свої вміння, здібності. І якщо ви хочете, наприклад, розпочати якийсь свій власний проєкт, надавати послуги на більш широку аудиторію, почати займатися блогінгом, то це просто ідеальний момент, ідеальний час. У вас буде вистачати всіх ресурсів, всіх сил. І ви будете розуміти прекрасно, що не буде це легко даватися вам, але ви готові будете боротися за своє місце під сонцем. І давайте подивимося більш детальніше, про що говорить ця карта. І загалом, яким буде для вас цей тиждень в різноманітних сферах життя. І ми розпочинаємо зі сфери роботи. Говорячи про сферу роботи, то у вас буде все тут спокійно, все добре. Ви будете там себе почувати як рибу в воді. Це прекрасні стосунки з вашим керівництвом, прекрасні стосунки з вашими співпрацівниками. Якщо ви, наприклад, хотіли розпочати щось нове, якщо ви очікуєте, що вас підвисять по роботі, якщо ви очікуєте те, що вам дадуть якийсь новий проєкт, то, на жаль, це не цей час. Це, знаєте, це час, коли все буде йти помірно, стабільно, коли прекрасні стосунки, коли, знаєте, немає ось цього авралу на роботі, все буде просто проходити чудово. Добре, давайте подивимося, про що ж нам говорить ця карта для людей, які мають роботу. Якщо ви маєте роботу, то знову ж таки, це можна сказати, що відсутність будь-яких можливостей на цьому тижні. Те, що я вже говорила раніше. Якщо ви очікували, що буде розпочинатися якийсь новий проєкт, чи вас підвищують по роботі, чи просто якийсь буде розпочинатися новий цикл чогось на теперішньому місці роботи, то це не той час. Це коли все, знаєте, спокійно, стабільно, нічого нового. Я б навіть би сказала, що це більше про рутину, про щоденну рутину на роботі. Добре, давайте подивимося, про що ж нам говорить ця карта для людей, які шукають роботу. Говорячи про працевлаштування на цьому тижні, то, на жаль, його немає. Це просто буде, це нам більше карти говорять про стабільну, незмінну ситуацію з вашим безробіттям. Добре, давайте ми подивимося, що вас чекає в сфері фінансів на цьому тижні. А якщо ми говоримо про сферу фінансів, і ви, наприклад, працювали над якимось певним проєктом, як додатковим чи другим джерелом доходу, то, на жаль, результатів ви не отримуєте. Це, можливо, чекання на заробітну плату. Це, можливо, ви будете чекати на цьому тижні на якусь певну премію. Якщо ви очікували, що щось отримаєте, фінанси, якісь певні ресурси на цьому тижні, то, на жаль, ні. Це просто тиждень, коли ви будете очікувати і чекати на певні якісь результати. Добре, давайте ми подивимося, що вас чекає в стосунках з вашим оточенням.
А говорячи про стосунки з вашим оточенням, то будьте, будь ласка, обережні, тому що є ймовірність того, що хтось вам буде ставити палки в колеса, те, що вам хтось може посміхатися в обличчя, говорити, який ви класний, що це що це, наприклад, дружба на роки, на все життя, що хтось вам бажає лише хорошого, то це не так. Тому що тут є ймовірність того, що хтось спілкується з вами тільки і виключно для якоїсь вигоди. Як ви вже не будете потрібний чи потрібна для конкретної людини, то є велика ймовірність, що ця просто людина зникне з вашого життя. Це у вашому оточенні люди, які здатні на зраду. Далі, давайте ми подивимося, про що говорить нам ця карта для людей, які мають стабільні романтичні стосунки. Дивіться, для одних людей це може бути ситуація, коли у ваших стосунках може прийти ситуація з вашого минулого. Тобто, колись, за часів царя Гороха, коли ви мали якогось партнера чи партнерку, вона вам, скажімо так, могла зрадити чи міг зрадити, так? І ця ситуація знову повертається з минулого, тому що, наприклад, я можу сказати з езотеричної більш такої точки зору, тому що ви не пропрацювали якийсь свій урок, тому що ви не пропрацювали свою карму, так? Тобто, наприклад, ви колись своєму партнеру чи партнеру дозволяли, наприклад, вийти за певні рамки, порушити ваші особисті межі, так? І в цих стосунках ви повторюєте те саме для того, що ви, наприклад, колись не сказали партнерки чи партнерові «ні», тому що ви, скажімо так, не присікли при самому корню ось цю ситуацію. І для того вона повторюється, для того, щоб ви на цьому тижні пройшли і раз назавжди закрили цю ситуацію. Це також може бути, що ви дізнаєтеся якусь неприємну інформацію про вашого партнера чи партнерку, яка тягнеться з його чи її минулого. Це не обов'язково може бути зрада. Можливо, це просто ситуація, коли партнер вам не хотів про це говорити, і вам може бути досить боляче, досить неприємно. Ви можете просто сприймати цю ситуацію як певну зраду. Це може бути просто, що, наприклад, ви дізналися, чи вам партнер, наприклад, вирішив вже сказати, що колись він був бабніком, так, і він собі зустрічався одночасно з 10 дівчатами. І ви можете просто це прийняти досить так різко і, скажімо так, досить емоційно. І можете це просто приймати як якусь певну зраду і як якусь таку досить неприємну ситуацію. Знову ж таки, для когось так це може бути дійсно зрада, а для когось це можуть бути просто якісь такі ситуації, які так насправді ви приймете досить емоційно, досить гостро. А для когось це ще може бути загострення певного конфлікту, який тягнеться знову ж таки з минулого, і ви, скажімо так, раніше його просто зам'яли делікатно, і цей конфлікт знову випливає і знову дасть про себе знати на цьому тижні. Добре, давайте подивимось, про що ж говорить ця карта для людей, які шукають романтичні стосунки. А говорячи про тих людей, які шукають романтичні стосунки, то якщо у вас були партнери, потенційні партнери чи партнерки, то тут може бути ситуація, що ви вирішите для себе раз і назавжди відсікти взагалі зі свого життя цих людей і, скажімо так, йти в нове. І це може бути, коли ви будете відсікати цих потенційних людей досить гостро, досить різко і досить несподівано для них самих. Раз. Другий момент, можливо, є людина, яка, знову ж таки, потенційний партнер чи партнерка, яка вам обіцяла, що ми ж з тобою поїдемо десь там відпочити чи ще щось, а сама неочікувано для вас могла просто зникнути з вашого життя. Добре.
Ну, це могла, наприклад, бути людина, яка вам дуже подобалася і з якою б ви б хотіли в майбутньому будувати стосунки. Добре, давайте ми подивимося, що принесе вам радість на цьому місяці, в цьому тижні, перепрошую. А радість принесуть якісь певні емоції. Знову ж таки, це може бути момент, коли те, що я говорила на самому початку, що, можливо, ви зрозумієте для себе, що час виходити з цієї своєї власної печери, яку ви створили, час заявити про себе. І вас, оцей ментально-емоційний стан, і вас він буде наповнювати емоційно. Ви, знаєте, ви будете впевнені в собі. Це раз. І будете впевнені в завтрашньому дні. Це час, коли ви відчуваєте якусь певну безпеку, що я розумію, що в Україні дуже тяжко говорити загалом про безпеку, але, наприклад, певні люди можуть сприяти в вашому житті, що ви будете почуватися досить комфортно з ними, досить безпечно. Можливо, якісь ваші цілі, якісь мрії, можливо, ті самі малесенькі, вони втіляться в ваше життя в цьому тижні, і для того це принесе вам, от, знаєте, якусь таку певну радість, що все добре, не все ж так погано. Добре, давайте подивимося. На що необхідно звернути увагу? А на що необхідно, в першу чергу, необхідно звернути увагу на те, що якісь певні ваші плани, якісь ваші, можливо, певні бажання, навіть не бажання, те, що ви, наприклад, раніше вкладалися і очікуєте швидкого результату, то воно на цьому тижні воно не, скажімо так, не здійсниться. Це раз. Можливо, це саме ми говоримо про гроші, так? І що вам не треба галопувати, не треба, знаєте, форсувати певні події. Це раз. Другий момент – те, що момент стосунків, те, що є у вашому оточенні непорядні люди, знову ж те, що я говорила, які, можливо, очікують від вас певних користей і спілкуються з вами тільки і виключно для чогось. Добре, давайте ми подивимося ще рекомендацію. Так, в першу чергу, карта вам говорить, якщо вас щось цікавить, цікавтеся цим. Будьте більш відкриті на все нове, на нових людей, на якісь нові ситуації, на нові можливості. Якщо ви хочете втілити в життя якийсь проєкт, і це цілком нова для вас сфера, про яку ви, наприклад, нічогісінько загалом не знаєте, то це теж прекрасний момент для того, щоб поцікавитися тим, щоб її вивчити. Це раз. Другий момент – відсікати від себе ситуації, які приносять в ваше життя хаос, які не дають вам чіткого розуміння і загалом, знаєте, вони не мають певної послідовності. Це просто річ йде про такі, знаєте, ситуації, коли от ви не знаєте, як вона буде розвиватися, яким чином, немає жодної чіткості і ясності. І також намагайтеся позбуватися таких людей, які і самі не знають, чого від вас, чого хочуть від, наприклад, стосунків з вами, які, знаєте, щось таке, як то говорять в народі, не то риба, не то м'ясо. Добре, шановні овни, скажу так, тиждень у вас повний якихось певних викликів, але одночасно це виклики, які, можливо, не будуть дуже приємними, але зроблять вас сильнішими. Я вам дякую за перегляд і до нових зустрічей.